Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Філіппінський песо походить від іспанського песо або 8-центової монети, привезеної у великих кількостях з Іспанської Америки манільськими галеонами у період з 16 по 19 століття. Від того ж іспанського песо або долара походять різні песо Іспанської Америки, долари США та Гонконгу, а також китайський юань та японська єна. Кілька місяців тому у мене на огляді була монета номіналом в 1 філіппінський песо. Хочу продовжити огляд монет Філіппін, і цей випуск буде присвячений монеті в 5 філіппінських песо 2012 року карбування. Тож, з вас підписка та починаємо. За весь час існування грошової системи Філіппін в країні було викарбовано декілька серій монет, кожна з яких мала свої особливості. Монета в 5 песо, яка присутня у нас на огляді, відноситься до так званої серії монет BSP, яка була випущена в червні 1995 року та представляла набір монет з новим логотипом BSP, тобто Центрального банку Філіппін. Серія включала 5 та 1 песо та 25, 10, 5 та 1 сентимо. Метою випуску була демонетизація всіх попередніх серій 3 січня 1998, а також заміна банкноти НДС номіналом 5 песо і впровадження елементів захисту від підробок. На реверсі монети в 5 філіппінських песо посередині в колі зображено логотип Центрального банку Філіппін зразка 1993-2010 років. Між буртиком, краєм монети і внутрішнім колом знаходиться напис Банко Централь НГ Філіппінас, тобто Центральний банк Філіппін, а в нижній частині рік заснування Центрального банку Філіппін 1993. Банко Централь НГ Філіппінас – Центральний банк Республіки Філіппіни. Його було засновано 3 липня 1993 року відповідно до положень Конституції Філіппін 1987 року та Закону про новий Центральний банк 1993 року. BSP перейняв від Центрального банку Філіппін функції Центрального грошово-кредитного органу країни. BSP користується фіскальною та адміністративною автономією від національного уряду при виконанні своїх повноважень. Логотип Центрального банку Філіппін складається з філіппінського прапора, зійшовшого сонця над горами, обрамлених колесом шестернею і оточених написом «The Banco Central NG Filipinas». Прапор символізує країну та виражає націоналізм і єдність філіппінського народу, зійшовше сонце символізує світле майбутнє та оновлений дух нації, гори – стабільність, а колесо шестерня – рух і промисловість – ключ до економічного прогресу нації. На аверсі в центральній частині ліворуч зображено бюст Еміліо Агуінальдо, обернений в праву сторону. Праворуч вказано номінал та назва валюти – 5 пісо, нижче якого пояснювальний напис Еміліо Агуінальдо. Під бюстом ліворуч знак компанії BSP Security Plant Complex. У верхній половині уздовж краю розміщено напис Републіка НГ Філіппінас, тобто Республіка Філіппіни. У нижній частині вказано рік карбування монети 2013. По колу всього реверсу проходить хвиляста лінія. Монета виконана зі сплаву нікелевої латуні, вага 7,7 грами, діаметр 27 мм та товщина 1,87 мм. Гурт монети гладкий. Текст на монеті філіппінською мовою філіппіно. Як я вже казав, монета відноситься до серії BSP, випускалась з 1995 по 2017 роки, вартість на поточний час становить від 20 гривень. Еміліо Агуінальдо Тафамі був філіппінським революціонером, державним діячем та воєначальником, який став першим президентом Філіппін в період з 1899 по 1901 роки та першим президентом Азіатської Конституційної Республіки. Він очолював філіппінські війська спочатку проти Іспанії під час Філіппінської революції 1896-98 років, потім під час Іспано-Американської війни 1898 року і нарешті проти Сполучених Штатів під час Філіппінсько-Американської війни 1899-1901 років. На Філіппінах його вважають першим президентом країни в період Першої Філіппінської республіки, хоча за межами революційних Філіппін він не був визнаний таким.
Агуінальдо відомий як національний герой на Філіппінах, однак він також був відомий як дещо суперечлива особа через його передбачувану причетність до смерті революційного лідера Андреса Боніфасія та генерала Антоніо Луни, а також через його співпрацю з Японською імперією під час окупації Філіппін у Другій світовій війні. 4 липня 1946 року, після закінчення Другої світової війни та японської окупації Філіппін, США визнали Філіппіни незалежною та суверенною державою. У 1950 році президент Ельпідіо Кіріно призначив Агуінальдо членом Державної ради Філіппін, де він прослужив повний термін. Незабаром після цього він вийшов у відставку і присвятив свій час та увагу інтересам та благополуччю ветеранів-солдат. У 1953 році Філіппінський університет надав йому почесний ступінь доктора права Хоноріс Кауза. 12 травня 1962 року президент Діосдадо Макагапал змінив святкування Дня Незалежності з 4 липня на 12 червня на честь Агуінальдо та революції 1898 року, а не створення Сполученими Штатами островного уряду Філіппінських островів. Незважаючи на те, що на той час Агуінальдо вже знаходився в поганому стані здоров'я, він був присутній на святкуванні Дня Незалежності 1962 року. 4 серпня 1964 Закон Республіки номер 4166 офіційно проголосив 12 червня Днем Незалежності Філіппін і перейменував свято 4 липня в День Республіки Філіппіни. Помер Агуінальдо від коронарного тромбозу 6 лютого 1964 року, за місяць до свого 95-річчя. За словами Ларі Хенареса з Маніла Стандарт, до кінця ХХ століття склався консенсус, що Агуінальдо був найвизначнішим президентом в історії Філіппін, за його виконавчу роль у перемозі Філіппінської революції над Іспанією та за його боротьбу за збереження незалежності країни під час Філіппінсько-американської війни. Діліться в коментарях вашими враженнями від монети, пишіть, які монети Республіки Філіппін маєте в своїх колекціях та ставте вподобайку, якщо огляд вам сподобався. А ще більше оглядів на монети світу на моєму YouTube каналі. Не забувайте підписатись, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!